Дуже важко родині, важко сім'ї, всім нам, але сьогодні душа його упокоїться, царство йому небесне, вічний спокій. Слава Україні, героям слава! Україна переможе обов'язково. Український військовослужбовець Олександр Грицьків, зі слів сестри його дружини Валентини, загинув 27 січня 2023 року на сході України у 37 років. Сьогодні з ним попрощалися в Свято-Георгіївському храмі. Коли прийшла йому повістка, він навіть не задумуючись пішов воювати, говорив, що все буде добре, Україна. Завжди він дуже щирий патріот, завжди підбадьорював і казав, що ми переможемо обов'язково і прийдемо з перемогою. Але злий ворог забрав його життя, і ми майже рік і два місяці чекали цього захоронення. Родина не вірила в загибель Олександра, каже сестра дружини загиблого Оксана. Ми всі надіялися, що він повернеться, що він буде. І така це дуже для нас велика дуже втрата. Справжнім другом загиблого воїна називає його кум Сергій. Він в душі такий понятливий, понімав все, прислухався. Можна було на нього положитися. Зник зі зв'язку. Поначалу йшли визови, потім вже ні. У цивільному житті Олександр працював автослюсарем, розповів його колега Володимир. Брудну хвилину завжди. Завжди допоможе, завжди послухає. Ми з ним від'їздили на роботу разом багато. Ну, що можна сказати? Хороша людина. Від нього руки від Бога були. Він машини ремонтував, то навіть не обговорюється. У загиблого Олександра Грицькова залишилися батьки, дружина та діти. Поховали воїна на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.